Автопарк Івано-Франківської обласної дитячої лікарні поповнився сучасним реанімобілем. Карета швидкої допомоги марки «Мерседес-Бенц» обладнана необхідними пристроями для реанімації новонароджених. Упродовж року у області медики здійснюють понад 700 термінових виїздів, зізнається головний лікар Радислав Котурбаш. В обласній лікарні є дві вузькоспеціалізованих карети швидкої допомоги. Утім, на цей сучасний реанімобіль чекали кілька років. Завдяки сучасному обладнанню в цьому автомобілі ми можемо забирати дітей у віці від 1-2 годин після народження і до 2-3 днів на лікування до нас. Теж в такому самому віці ми, можливо, це дивно, але я скажу вам, що ми багато дітей в рік, 20-25 дітей у віці до 3 днів відправляємо в науково-дослідний інститут серцево-судинної хірургії, очолюваний професором Ємцем. Сучасна система кондиціювання та додатковий обігрів створюють необхідний температурний режим у реанімобілі. А ще він обладнаний спеціальним транспортним інкубатором. Дихальний апарат, який допомагає транспортувати діток також на штучній вентиляції легень. Є підігріви кисню, є інфузомати для інфузії, які можна проводити при далеких поїздках і взагалі при потребі в дорозі. Є відсмоктувач автоматичний, є кардіомонітор, тобто який допомагає в дорозі відслідковувати за дитинкою, за її серденьком, за її диханням, за насичення крові киснем, за артеріальним тиском. На закупівлю реанімобіля з обласного бюджету виділили понад 1 мільйон гривень. Його екіпаж може надавати медичну допомогу пацієнтам безпосередньо на місці виклику та доставляти хворих у лікувальні заклади інших міст, навіть на далекій відстані. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.